Ігоре, із першої появи до сьогодні шлях твого підопічного на X-Factor був непростим. Мені здається, ти зараз з гордістю та шаленим хвилюванням будеш слухати пісню, яка на кастингу у виконанні Кості наробила чимало галасу. Так, це був прекрасний кастинговий виступ, що оцінили як глядачі, так і судді. Не дивлячись на те, що ми їм сказали 3-1, 3 так і 1 ні, все-таки. Я хочу вам сказати, що найскладніший для мене вибір з Костею був в останній момент, коли ми вибирали трійку. Коли Костя, відверто забувши слова, таке враження спалив себе повністю. Для мене це був важкий вибір, тому що цілу ніч я думав, чи правильно я зробив. Я взяв того, хто помилився, замість тих, хто працював, хотів і навіть плакав після того, що не взяли. Але, клянусь, з тих пір я жодного разу не пожалкував. І я скажу вам чесно, що це єдиний випадок за 6 сезонів, коли я не знаю телефону учасника. І скажу чому. Тому що він мені жахливо нагадує мого середнього сина, і я все знаю, що він мені скаже, коли я з ним буду говорити по телефону. Я з ним по телефону не розмовляю, я дивлюсь на нього на сцені, і зараз знову подивимося, як виступатиме яскравий, незвичайний Костя Бочаров. Поддерживай, мы рядом с тобой всегда и рядом, чтобы ты об этом помнил. Я тоже. Классный у вас пацан, конечно. Не знаю. Абсолютно метод. Уверен в том, что он должен быть таким, а не другим. Это мы знаем. Знаете, это вы знаете. Чтобы вы знали, моей дочери на Миколая, Миколай принесет линзу. Первым финалистом стає Костя Бочаров. Ми зараз стоїмо і розуміємо, що ми втроє. Втроє із тисячі. А давайте знаєте, що ви мені розкажете? Ви мені розкажете, як з діла таке виросло, от це, от те, що виросло. Ну, він заявив, що він все время буде артист, буде. Сам сказав, да? Все, до побачення. Ну, і все. І більше другого направлення в нього не було. У нас крыска была Грэмми, собачку назвали Оскар. Так что идем к мечте поставленной. Я никак не строил себе план о том, что я пройду куда-то далеко. У меня была первая мысль, я приду, чтобы как-то заявить о себе, показать, что я есть и что я не фрик, который мальчик с белыми волосами и прочее, а я человек, который создает музыку и который занимается творчеством, и который как-то, который может подарить эту музыку кому-то еще. У меня было сначала до конца такое ощущение, что я пришел. Я вот такой, и быстренько сейчас послушать. Выход на сцену, особливо в перші рази на велику сцену, можна порівняти, в принципі, з тим, щоб дівчину розтягти до нижньої білизни і на стадіоні, де футбольні фанати. Ну, совершенно помінялося з початку кастингу до сьогоднішнього ефіру, тому що він такою з радістю спілкується з людьми, не закривається, наоборот, зі всіма обнімається. І це огромне удовольствие смотреть вот такой прогресс человеческий. На ТВ-кастинге это был парень, который пришел попробовать. А в субботу это будет парень, который... Это будет парень, который сделал это. Что-то очень важное. Костя Бочаров.
Що ж це я? Що ж це я не зумів зупинитися вчасно? Все ясно зі мною тепер і назавжди. Пізно не йди, не йди від мене. While we поверим цей, я налию собі, я налию тобі вина. Хочеш із медом? Хто ти є? Ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є? Ти випила мою кров і п'яною впала. Чуть хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, ким би не була ти? Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Що ж це я не зумів зупинити тебе, себе сьогодні? Сьогодні так дує, без тебе сумую, сумую без тебе. Накинь щось на себе, накинь щось на себе. Привіт, Костя. Шикарно. Ти дуже гарний, тобі пасує біле. Андрію? Костику, братику, я хотів тобі сказати, що шиву-віву-віво-віве-у – це не головні, не основні слова в цій пісні. По-перше, вибачте. Ну, повукайте мені, давайте, повукайте мені. З ким ви вирішили сперечатись тут? Ви вукаєте просто в бетонну стіну, діти. Два слова, дайте, будь ласка, судді, якщо вже покликали мене сюди, якщо вже, знаєте, лисицю в курник покликали, то слухайте. Манера вже нічого, вже хочеться тобі вірити, ритміку трошки дороби, але ауч, оцей вогонь і це біле, воно бачиш, що робить з людьми. Дякую, Костя Бочаров. Дякую. Сергію. Молодець, дорогой. Начал немножко виловато, так как-то слабо, не в том градусе. Но финал сделал крутой. Сделал очень резкий контраст между началом и кодой вот этой. Колоссальный контраст. Но действительно очень эффектно. Но я, знаете, не о том хочу сказать. Здесь был когда перерыв.
И показали, как реагирует Игорь Кондратюк в шоу результатов, когда оглашают имя Костя Бочарова. Там «Костя Бочаров!» И он, и он изображает такой шок, такое изумление дивное, как будто он уже Костю 20 раз в номинацию опустил и так изумляется, что Сергей, он, оказывается, прошел. Сергей, ты что, его больше день знаешь? Господи! Ты мене дивуєш. Господи, это так удивительно и так странно, Игорь. Боже, який ти холодний, який ти чортовий московський сухарь. Дякую. Я сухарь, я сухарь. Ось дякую, сказав. Дякую, дякую, дякую. Ніно, що ти скажеш? Костя, знаешь, что я, если искренне, я хотела по-другому потом с тобой поговорить, ну, сейчас не об этом технически, но и о тональности, о твоем регистре. Мне очень важно другое. То есть, чтобы спеть эту песню, надо пережить вообще очень долгую и большую жизнь, чтобы действительно тебе было о чем бороться. Но самое важное в этом X-факторе, что у тебя действительно есть силы, то, что ты не сдашься без боя. Это у тебя удалось. А дальше жизнь покажет. Ты прекрасный музыкант. Дякую. Игорь? Я... Я не можу не відповісти сусідову. Сергій Сусідов, ти схожий на мою дружину. Моя дружина. Вибачте за банальність. Сашенька, дорога, не ображайтесь. Коли я сижу і дивлюсь футбол, наші програють, я кажу все, що я про них думаю, вона каже, ти так кажеш мільйонний раз. Я реально за них переживаю. Мені хочеться, щоб прийшов не я далі, щоб вони прийшли. Мені хочеться, щоб його день тут. Вони живуть, до речі. А ти ж говорив, що Саша теж большая поклонница футбола. Вона поклонница футбола, коли я повезу на стадіон у Париж, а в Києві їй по барабану тут футбол. Вот тогда, какие семейные тайны. Я хочу сказати, Оксана, що вони живуть усі, шановні, вони живуть від оголошених результатів до оголошених результатів. Їхнє життя за одну мить проходить. І я це відчуваю, і я тому хвилююсь, і тому я абсолютно не граю. А ще у Кості сьогодні відбулася реінкарнація, тому що коли він приходив і був ще меловіном, і співав цю пісню в дивній подачі, трошечки без вау-і-вау-а і без усього, він реально не знав, що воно буде. Костя, а відбулося непогано. Правильно? І все не головне. Костя Бочаров. Ігоре, знаєш, я теж живу від оголошення до оголошення результатів. Дорогі глядачі, тепер майбутнє Кості тільки у ваших руках. Саме ваша підтримка здатна перетворити цього хлопця на суперфіналіста X-Factor. Для цього на його користь повинно надійти достатня кількість ваших голосів. Тож, телефонуйте на номер 0900 906 010. Крім дзвінків, обов'язково надсилайте повідомлення із текстом 10 на номер 7766. І одне, і друге має однакову дієву силу. Слідкуйте за відкриттям ліній і не залишайте свого фаворита без любові. Зовсім скоро ми ще побачимось. Це був Костя Бочаров.